Повне сонячне затемнення могли побачити сьогодні мешканці деяких країн Південної Америки. Найкращим місцем для спостереження був чилійський регіон Арауканія. Тривало затемнення від 16.33 до 19.54 за київським часом. Фаза повного затемнення була о 18 годині 13 хвилин. На території України астрономічне явище не спостерігалося, але чи було його відчутно? Як сонячне затемнення може впливати на мешканців Землі? Розповість Ірина Саєвич. В очікуванні повного затемнення в Аргентині та Чилі перетворили цей астрономічний феномен на справжнє свято. Ці країни єдині на планеті, де було сповна видно це природне явище. Ми планували цю поїздку з часу останнього минулорічного затемнення. Зібрали 45 друзів і приїхали автобусом. Для поціновувачів сонячних затемнень місцеві навіть підготували сувеніри і захисні окуляри, які мають фільтри, що блокують шкідливі сонячні промені. Ми тривалий час перебуватимемо в цілку витій темряві 2 хвилини 8 секунд. Саме тому ми закликаємо людей придбати спеціальні окуляри, щоб спостерігати астрономічне явище. Сонячне затемнення мало б відбутися о 18.13 за київським часом. Втім, сьогодні у столиці через туман не було видно не те, що затемнення, а й навіть самого сонця. Втім, навіть якби погода була сприятливою, це природнє явище побачити у нашій півкулі неможливо. Поки у нас уже стемніло, у Чилі, попри дощі, подивитися на затемнення прийшли сотні людей. Упродовж 24 хвилин молодий місяць проходив перед сонячним диском, поки не запала темрява. В цей час можна спостерігати сонячну корону. В інший час ви ніколи, ну хіба що ви десь на космічному кораблі будете, ви зможете побачити сонячну корону. Тільки під час повного сонячного затемнення. Навколо явища затемнення є чимало міфів. Нібито воно призводить до збоїв у роботі техніки. Та наукового доведення цьому немає, каже Володимир Єфімов. Але є інший вплив на планету. Місяць на тінь рухається по поверхні Землі. І це та частина поверхні, на яку не падає сонячне проміння. Там температура знижується. Ну от я був на декількох сонячних затемненнях, і коли починається повна фаза, природа ніби завмирає там. Всі, значить, тварини ховаються кудись, вони відчувають якийсь дискомфорт. Немає наукових доказів і того, що сонячне затемнення впливає на самопочуття, призводить до стрибків тиску, головних болів чи слабкості, каже лікарка Анна Горбань. Що це може бути, коли людина, можливо, знає про якесь сонячне затемнення і, можливо, сама себе накручує? Називається самонавіювання. Може бути, може так і бути. Якщо людина має якісь проблеми здоров'я, в першу чергу вона повинна звернутися до лікаря. І найчастіше ми маємо справу просто з неадекватно лікованою гіпертонічною хворобою. Наступне повне затемнення можна буде побачити наступного року. Опісля воно відбуватиметься з перервами. 8 квітня 2024 року. Після цього трошки їх не буде деякий час і тільки у 26-му році, наступне 26-й і 27-й рік. А далі досить довго їх не буде. Наступні сонячні затемнення буде видно в Антарктиді, Індонезії та Австралії, США та Канаді, Південній Європі та Гренландії, а також у більшій частині Північної Африки та Близького Сходу. Ірина Саєвич, Анна Кудрявцева, 5-й канал.